28 червня лідер Народного фронту Арсеній Яценюк оприлюднив розгорнуті пропозиції конституційних змін, які обговорюють у Народному фронті. Насамперед йдеться про виконання явної волі українського народу, закріплення в Конституції мети членства в НАТО і Євросоюзі. Крім того, пропонуються конституційні новації, які дозволять нарешті чітко розподілити повноваження центральних органів влади та підвищити ефективність державного управління в Україні. Важливість цієї ініціативи показує те, що одразу після оприлюднення пропозицій ворог розпочав чергову масовану кампанію проти Арсенія Яценюка в інтернеті. Десятки тисяч доларів за один день вкладені в тиражування примітивного фейку проти Арсенія Яценюка. Очевидно, когось в Кремлі підгоряє, а це означає, що ми на правильному шляху. Звертаюся до всіх демократичних сил у парламенті. Почнемо конкретну дискусію про конституційні зміни. Це має бути прозорий публічний процес. Ми пропонуємо не лише внести в Конституцію євроатлантичну ясність, а й запровадити реальну систему стримувань і противаг у владі.